Центр національного спротиву склав мапу таборів, де російські нацисти розселяють депортованих українських дітей з тимчасово окупованих територій України. Українських дітей вивозять постійно, як з прифронтових, так і з віддалених від бойових дій російсько-української війни районів. Наразі на мапі позначено 45 дитячих таборів і 12 мілітарних таборів. Повідомляється, що до цих рашистських таборів потрапляють сироти, при цьому деякі з них стали такими внаслідок вбивства їхніх батьків самими рашистами. Діти з інтернатів, які мають родичів в Україні, але їх все одно примусово вивозять. Діти батьків, які не пройшли фільтрацію і потрапили до рашистських катівень. Діти, які опинилися в складній ситуації в разі окремих інших випадків. У рашистських таборах депортованих українських дітей піддають ідеологічній обробці за заздалегідь підготовленою програмою. Змушують вивчати наскрізь вигадану московицьку історію, викривлене трактування війни в Україні, московицьку псевдовелику імперську людиноненависницьку літературу тощо. Постскриптум. 17 березня 2023 року Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт біснуватого рашистського диктатора Путіна, а також так званого дитячого омбудсмена РФ Марії Львової-Білової, які несуть відповідальність за воєнний злочин незаконної депортації дітей і незаконного переміщення дітей з окупованих територій України на територію РФ. Ордер на арешт має довічний термін і вказані особи не можуть бути затримані на території 123 країн, де діє Римський статут Міжнародного кримінального суду. The National Resistance Center has compiled a map of the camps where the Russian Nazis accommodate deported Ukrainian children.